Ну, не будемо говорити, що хтось там важко дихає після першого раунду. От Денис Юрійович починає насипати удар через руку. Улюблений удар Дениса Бірінчика. Хоча тут більше вухо. Віор. Ще раз давайте на повторі. І на паузі. Більше того, подивимося на дід. Парня ще навіть не почалось там. Поповзновення, к исчезновению бензина. Ти знаєш, ну, там, ти про діафрагму сказав, я не дуже там, це, якщо чесно, зрозумів. Ні, ну тут але, я тобі покажу. Ну, я думаю, хоча б візуально. Але щодо дихання, 38 років і 32. Саме цього терміна. Давайте дивитися ще раз. Не було. Так, хоча був удар по тилицю. Був затилок удар, да, но это все. Але знаешь, от був этом... удар в щеле подвічі. В этом махаче, конечно, на это можна сделать скидку. Ну тут в чому правий Денис Бірінчик? За усіма правилами боксу поєдинок триває до команди Стоп Дідрек. Совершенно верно. Тому тут звинувачувати Денис. Потом будет апеллировать уже некому. Що, вечеря? Як назвати ці удари для Вігореля Сімеони? Дивись. Ну тут скроня, до речі. Тут скроня, від якої от якраз ножки ватними і стали. Тут не вухо, тут вище. Я прийшов на ужин і отримав сковородою. Був дуже-дуже цікавий. Давайте слухати офіційно. І гість нокаутом в 8-му раунді. Побіду на поєдинку одержав Денис Бірінчик! 14 поєдинків, 8-й нокаут для Дениса Бірінчика. Дуже хочеться вже побачити наступний поєдинок Дениса. Шановні друзі, дякуємо, що ви були разом з нами на Мегого ці 3 години. Валентине, дякую тобі. Для вас цей поєдинок коментували я, Володимир Копільков, мій колега Валентин Ліпінчук. До побачення, ще обов'язково почуємось. Наступний тиждень Лома Лопес. Друзі.